І починаємо із трагедії на Запоріжжі. Там у сільському ставку втопилося троє маленьких діток. П'ятирічні братики з сестричкою та їхній товариш гуляли на бабусиному подвір'ї. Поруч із ними була поросла очеретом водойма. Діти побігли туди і зникли. За якийсь час батьки кинулися шукати малечу, і біля берега в крижаній воді побачили тіла своїх дітей. Дорослі віднесли їх додому та викликали швидку, але було запізно. Андрій Почтєв далі. Я себе виню. Не додивилися. Бабуся-близнят п'ятирічного Семена та Єви картає себе за смерть онуків. Пані Марія каже, того дня її малюки разом з сусідом-ровесником Денисом гуляли на дворі свого будинку, що межує зі ставком. Приблизно о 5-й вечора, каже бабуся, вона ще чула дитячі голоси. Чула діти голоси, торохтіли. І собиралася до них іти. Думаю, піду до сусіда. Обрати однесу, тоді до них підуть. Та коли жінка поверталася від сусідів, схвильовані батьки малечі бігали вулицями у пошуках дітей. Вони, навірно, спустилися із двору, морі гуляли, спустилися і під берегом пішли, там за очеретом, там не видно. І вирішили воно ще далі піти на льод. А там льод не видержав, вони всі троє пішли зразу. Малюків ніде не було, тоді дорослі кинулися до ставка, посвітили ліхтариком у воду і жахнулися. Оце отут їх знайшли, ото аж там вони де кінець полені були діти. Мама близнюків, не вагаючись, стрибнула у воду. Я кажу, так і руками, і ногами, і щоб вовснула. Одне витягла, друге витягла, а третє не можу знайти. По дну, каже, мама, єлі нащупала ту Євочку. Боже, як вона цих дітей хотіла. Дорослі віднесли дітей до будинку та викликали швидку. Медики відрядили до села одразу 3 бригади. Ми побачили троє дітей. Двоє дітей лежало на полу, один дитинок знаходився на руках папи. Сразу всі приступили до серцево-легеневої реанімації. Реанімацію проводили в течение часу. Ну, к сожалению, безуспішно. Моторошна новина вмить облетіла селище. Я до сих пор я на вольвер'янці сижу. Селяни певнять, дітки завжди були доглянуті, а батьки забороняли їм навіть наближатися до ставка. Папа завжди говорить, ви туди не ходіть, на воду не ходіть, в відро наливають води, замерзають, показують, що таке. Ну, інтерес у дітей, мабуть. Взагалі, дуже смотрять за дітьми. Я не знаю, як це постучилося. За фактом смерті трьох дітей правоохоронці порушили карне провадження, наразі з приміткою «нещасний випадок». Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.